Дивний слід від загину на Килимі здався підозрілим чиновнику. Керівнику управління Держаудитслужби в Закарпатській області склалося враження, що хтось відсував шкаф. Між стіною та шафою чоловік виявив дивні речі. Враження відбулося от із цієї. В задній панелі шафи був отвір, в який вмонтований відеозаписуючий пристрій. Камера була розташована прямо напроти робочого столу чиновника. На боковій частині столу – звукозаписуючий пристрій. А в приймальній під ксероксом – чимало іншої апаратури, з допомогою якої, так би мовити, проводилась онлайн-трансляція. Оце от антенна, вінчестер із відеореєстратором разом, кабель їхній, 3G модем, роутер, блок живлення, все от їхнє підключення. Володимир Бойко каже, переконаний, кабінет зачиняв. А за слідами на килимовому покритті підозрює, працювали над монтуванням апаратури кілька годин. Каже, не гаючи часу, звернувся до правоохоронних органів. Щодо того, чи був дозвіл на зняття такої інформації, в мене на даний час відомостей немає. Сьогодні я звернувся до усіх правоохоронних органів, які працюють в Закарпатській області, з проханням надати мені інформацію, чи є розпочаті щодо мене будь-які кримінальні провадження. І чи зверталися вони за дозволом до суду щодо зняття такої інформації негласної із мого кабінету чи будь-якого стеження за мною. Відповідь, звичайно, чекаю встановлені законодавством строки. Володимир Бойко звернувся до правоохоронців у день знахідки. Шпигунську апаратуру вилучено слідчо-оперативною групою СБУ. І, за словами чоловіка, розпочали кримінальне провадження. В СБУ наразі коментувати справу не беруться. Чиновник запевняє, у своїй діяльності керується принципами прозорості. Ніколи не переступав межі закону, тому підозрює, що це запросто могла бути і провокація від доброзичливців. Ми перевіряємо усі бюджетні установи, державні, комунальні підприємства щодо використання комунального майна, державного майна, коштів відповідно бюджетних, а також здійснюємо моніторинг державних закупівель. Прив'язати ці події до конкретної якоїсь ревізії сьогодні я не можу і не маю таких повноважень. В своїй роботі я жодних корупційних проявів не допускаю, тому нехай це питання досліджують правоохоронні органи. А власне інформація, чи було шпигунство санкціонованим від правоохоронців, чи просто пан Бойко виявився більш кмітливим, чи то хтось намагався знайти на нього компромат, буде відомо тільки через 5 днів. Керівником Держаудитслужби Володимир Бойко став з березня 2017 року до слова. У 2015 році ніс службу в зоні проведення АТО.